Різницю саме побачили. Це була хлопівка перша, яка на неї щось нанесено, вона спрацювала правильно, тобто вона відповідає. А інша хлопівка була без позначки знака відповідності. Спрацювання саме бачили які. Кричаща лента без знака соответствия. Трошки. Так, зараз подивитися, вона така лента на сьогоднішній день вже не розповсюджується в області.